Вона розвелася з Меладзе. Колишня дружина росіянина. Потап крінжує в тіктоці. Наша українська Брітні Спірс. Потап. Я йому навіть написав. А ну? Надя Драфієва пояснила, чому в неї немає дітей. Для неї це дуже болісна тема. Я коли це побачив, я просто очманів. Любі друзі, всім величезний привіт! Це програма «Ні стида, ні совісті». Як завжди, ми зібралися тут, на нашій імпровізованій кухні. Слухайте, наступного разу треба якусь ковбаску, бутербродики, шпротики, якісь насіннячко взяти. Не треба на мене дивитися, я нічого не буду готувати. Доставка є. Щоб попліткувати про шоу-бізнес. Погнали! Давайте розпочнемо з красивого з нас. По-перше, у нас сьогодні в студії Артур Адамов, ведучий вечірнього шоу на радіо «Максимум вечір незламних». У нас є Євген Фішак, програмний директор «Люкс ФМ», наш шеф, який нам нараховує зарплату. Ну то давай тоді вже радіо «Люкс», радіо «Максимум», радіо «Ностальжі» зразу. Бачиш? Ютуб-каналу «Люкс ФМ». От бачиш, скільки в тебе роботи? А чого ти про все не розказуєш? Ведучий вечірнього шоу на «Люкс ФМ» все пучком. Еміла Єремєва просто красива. Красива, талановита, неймовірна. Коротше, безробітна, як ви зрозуміли, да? Так, добре. Ведуча Радіо Максимум. Вечір незламних на Радіо Максимум. Я все сказала, давай. Ну що, почнемо з красивого нарешті, да? Вєра Брежнєва. Ви вважаєте Віру Брежнєвою красивою? Мене зараз б'ють. Чому? Але я завжди, коли бачив на відео її, навіть оцей дуже класний кліп, коли вона з Хілтона виходить і так йде по проспекту Перемоги, зараз його перейменували вже. Дуже красивий кліп. А потім я побачив її в житті. Що тобі не сподобалося? Змінилось в мене. Слухайте, ну давайте не забувати, що Вірі вже за 35+, да? А це я поняв. Я не знаю, скільки. Це щось тригерить тебе, я так розумію. Ні, я просто... Що я не одна така? Ні, коротше, давайте красиво, вона красива. Ми зростали на Вірі Брежнєвій. Ну, декілька поколінь. 41? Ти просто сказала тільки що на всю кімнату. Це наша шеф-редаркиня. Це з вищі нам сили підказали. Ні, це Віра Брежнєва зараз в сні десь така. 41. 41. 41 так. Рік. Клас. Ми, ну, вона там з 20 років на сцені. 20 років. Гриму. І грим, ну повірте, я знаю, що таке грим, і як після цього ще своє обличчя треба шліфувати. Коротше, я вам скажу, що я як тут самий чоловік з чоловіків тут в цій кімнаті, в мене просто більша борода. Ти бачив, як починала Віра Брежнєва. От, я хочу сказати, що Віра Брежнєва дуже гарно виглядає, і вона молодець, і вона розвелася з цим, з Меладзе. З Меладзе, да. От дивіться от на цю фото, от яка Віра Брежнєва, який Меладзе? Меладзе скільки? 80 на цій фотографії? До речі, ви знаєте? Він просто цей, як воно, поїв таранки перед тим, забув, що в нього завтра світський раут. Це, до речі, день народження Віри Брежнєвої 22-му році, якщо не помиляюсь, в січні або там на початку лютого. А в Єремєєвої є блокнотик, вона туди все записує. Все записує, хто як виглядав, хто в чому був одягнений. Потім Катя Осача, що дзвонила, ти не пам'ятаєш, там нам треба оцю вдовідку внизу в кадрі дописати. Що там було? Субтітри. І Єремєєва, да, все розказує. Я хочу сказати, зрозуміло, що вони розлучаються саме тоді, коли Віра випустила свою першу україномовну роботу. А Валерій свою чергову російськомовну роботу. Ой, Валерій це, як його? Костя. І вона створила свій YouTube-канал, який назвала Віра. Вєра. Тобто не Меладзе. Алоє Вєра. Алоє Вєра. Раніше вона випускала усі відеокліпи на Меладзе Мюзик, а тут вона зробила свій окремий YouTube-канал. Слухай, я перепрошую, а що ти змоскалюєш її назву її YouTube-каналу? Вєра. Вєра. Ну, ти яку мову вчила в іноземну? Вєра? Ні. Іноземну мову яку ти вчила? Англійську, німецьку. Ну то як, бо якщо ми будемо читати in English, то як буде читатися? Вєра. Віра. Та перестань, ну там написано все. В. Красиво, ну правильно. Господи, бо зараз а чого не вчителька, Віра? Вчителька англійською взялася за голову. Коли чому почула, не Віра? Чому, чому не? Не, да, якраз не Віра. Чому не українською? Ну, бо тому, що в Ютубі неможливо назвати канал українською. Ну, можна цю букву «і» поставити. «І» поставити. А там як будете читати? Ну, вона не хоче плутати, наприклад. Коротше, з 2015 року душа в душу, пісня в пісню. Якого 15-го року? В копійку. Це офіційний шлюб з 15-го року. Вони офіційно були одружені. Я, власне, якраз і хотів сказати. До того, слухай, знаєш, все, що до печатки в паспорті, Віра сказала, не рахується.
Ви знаєте, що я вам хочу сказати? От перші чутки вийшли одразу після війни. Пам'ятаєте, коли розпочалось повномасштабне вторгнення, почались такі думки з приводу того, що вона, ну, що вони розходяться. Потім вони якось загасли, вона от видалила всі фотки Меладзе зі свого інстаграму, там все. Потім вийшла і сказала на Либі, що ні, в нас все добре, в нас все хорошо. А потім Меладзе записує пісню, у нього сам зараз є дует, з минулою, з останньою учасницею гурту Віагра. Софія Тарасова. Так, да, вона українка. Якась нормальна? Софія Тарасова, вона, ну, взагалі брала участь молода. У вона «Голос». Молода, Жень, головна історія. Вона брала участь у «Голос діти», вона брала участь у дитячому Євробаченні від України, якщо я не помиляюсь. О, то в них що, якийсь таємний клуб з фальосою? Що я не можу зрозуміти? І фальоса, до речі, теж в Росію звали. Так, але кажуть, що Меладзе бачили в Європі, в Італії, вони ж... Тарасової. Вже з Тарасовою. Ні, без Тарасової. Тарасова, якщо я не помиляюсь, зараз знаходиться у Німеччині, в Берліні, але Меладзе один в Італії. Слухайте, ви пам'ятаєте хоча б такий кейс, коли Костянтин Меладзе записав пісню з якоюсь своєю підопічною? І не братом писав. Вибачте, вирвали. Ну реально, я перший раз почув, думаю, ніфіга собі, це типу, як це, розм'як дід, що записує пісні. Навпаки, не розм'як, зібрався, так би мовити. Слухайте, а скільки сексуальних скандалів було навколо Меладзе? Навіть Полякова його звинувачували в сексуальних домаганнях, по-моєму ж, да? Навколо обох Меладзе. Обидвох ви? Да, а от про той... другого знаєш, напевно, тільки ти. Ні, в мене з Валерою нічого не було. Окей, ну що ж, Віра, так би мовити, корабель Віра. Вийшов великий океан нових стосунків, можливо. Ми бажаємо їй знайти своє кохання, щастя, здоров'я і побільше хітів. До речі, пісня... Дякую. Дякую, дуже класно. І на Lux FM треба її слухати. От, до речі, я хотіла запитати. У нас є рубрика «Що скаже Фішак?». Чи є майбутнє у Віри Брежнєвої? Є, звичайно, що є. Тобто і ротації, і відеокліпи на телебаченні, і публіка буде сприймати її? Ну, сприймати буде її нормально вже публіка, напевно, після нашої перемоги. Вона робить багато, насправді, для українських, для українського народу і для нашої перемоги. Я думаю, що все буде окей. Анна Трінчер та Олександр Волошин провели екскурсію своїм двоповерховим заміським будинком. Так вони що, так і не розвелись, не роз'їхались? Нічого непонятно взагалі. З ними взагалі нічого. Третя програма, ми намагаємось з'ясувати, що за ній Трінчер. Давайте підіб'ємо підсумки. А це не будинок Добрині? Тут тільки хотів сказати. Ні-ні-ні. Я як майже сусід скажу, що ні. Класно. Значить, дивіться. Так. Майже сусід Добриніна, що забув. Пам'ятаєте, на MTV колись була програма «В гості до зірок», коли вони відкривали по домам? Да, і там, типу, от мені здається, треба що треба зробити таку. Програму. Але ви знаєте, якось останнім часом, коли це дійсно було модно, зірки показували, як вони живуть. Багато зірок наших, я пам'ятаю, тупо знімали квартири. Щоб показати, шикарні, як класні, да. приїжджали знімальні групи, оце все показували. Вони наставляли своїх портретів, да. Статуетки. А потім це все повіжало. Я пам'ятаю, знімався колись в такій зашкварній програмі, «Звана вечеря» називалася. О, Боже, так. Женя, ти там знімався? Так. Значить, а кохана, ми вбиваємо дітей, вагітного 16. Я, Полякова, Ель Кравчук і... Боже, то я то в школу ходила. І Лілія Ребрик. Це була неймовірна програма, я думаю, що нас... Мене, Полякову і Ель Кравчука, мені здається, знімальна програма, група просто прокляла. Тому що такий ад, який ми влаштували їм в процесі зйомок цих 4 епізодів, ми доводили Лілію Ребрик до сліз. Боже, квіточку таку святу. Режисерша програми пила успокоїтельне, коли були зйомки в Полякової вже вдома. Ну, до речі, ми двоє придурків. Боже, ще й в Полякової вдома. Ми зробимо... і Полякова, хто запросили знімальні групи додому до себе знімати. А Ель Кравчук? До реальних квартир своїх. А Ель Кравчук точно на зйомній квартирі тоді це було. Як було в Лілі Ребрик, я не пам'ятаю. І не пам'ятаю взагалі, чим було. Треба зробити нове шоу, де ми дивимось програму «Звана вечеря» Полякова, Ребрика, Кравчуком. Так, а давайте подивимося відео, що там відбувалося. Ага. Так, ну що, заходимо так от в домик, і у нас тут коридорчик з таким зеркалом здоровенним. Можна показувати свої муки. Рахуйте, будь ласка, скільки в цьому домі туалетів. Це перший. Пісюарчиком. Таке відчуття, що вони продають той дом. Ляпс. Ой, тут не змито. Або рекламують ріелтора. Падаєш і дивишся собі Netflix. Показали, що Netflix є. Бібліотека. Що вже не бідна сім'я. Бо у нас немає води, ми не можемо помити. Ні, просто Аня нічим не займається. А що це я? Собственно, у нас кухня. Ну, зараз показуй. Я такі відео називаю бісячки. Це моя чайна церемонія. Виходимо. Знаєте, коли зранку встаєш?
ти ще не прокинувся, а ці вже показують свою багату життя. Я захотіла саме тут жити, бо сам дім виглядає дуже сильно. Боже, які в них комунальні. От я якраз хотів поговорити. Я як мешканець заміського будинку, хочу вам сказати, що оці всі величезні... Ми коли будували будинок, ми, типа, побільше вікна. Да, що ми самі його малювали. Побільше вікна треба зробити. Панорамні. Панорамні, так. Да. В нас, мені здається, 50% стін просто під вікна відведені. Mm-hmm. І там в них ще є оцей другий світ, називається, коли там між двома поверхами цей прольот цілий величезний. Коротше, вони оце тільки переїхали. Зимою вони хапануть, звісно, газового горя. Рахунки будуть. Я думаю, що на наступному тижні ми будемо обговорювати, як розірилися на Трінчері. Як вони розлучилися через комунальні платежі. Леся Нікітюк, подружка! Мілий Єремєєвої, що там? Так, колежанечка моя. Вона поїхала додому, до Хмельницького. Так. Приїхала на Хмельницький ринок, цей знаменитий Хмельницький ринок. І пішла зі своєю мамою гуляти вулицями Хмельницького ринку. Що мені там здається, Хмельницький ринок став популярний тільки тому, що Леся Нікітюк про нього постійно розповідала якось. Так. До речі, педан Саша теж з Хмельницького, він також про це... Я його не чув про Хмельницький. Просто його вже не впізнають так сильно, як Леся. Та перестань, він красивий. Колготки. Рівень, колготки. Так, Лесі здивували ціни на колготки, які на ринку можна придбати усього за 40 гривень. Як зауважила Леся, за таку ціну можна брати і 10 пар. До речі, зараз треба зателефонувати і дізнатися, чи купила вона хоча б мені одну пару колготок. Ні, вона тобі пояс собачої шерсті купила. І рейтузи такі, знаєш, оці? Рейтузи. З начосиком. Я бачив вже коментарі, де під цим постом, коли вона каже, що за 40 гривень це дуже дешево. Вже напишуть, що зажралась. Все, 40 гривень вже дешево. Це як до тих зйомних квартир. Ти розумієш? Вони на камеру розкажуть, о, Боже, ми ніколи не знали, що 40 гривень коштує, а сама в штопаних ходить. Ні, не ходить. Також Леся допомогла мамі Кет, так вона називає свою прекрасну мама мамочку. Кет? Мамочка неймовірна, да, мама Кет її називає. Підготуватися до зими і підібрати стильне утеплене пальто. Ой, мені так подобається мамі. Сама ходила собі, знаєш, типа, мама, поміряйте, я не зараз буду просто побачимо, усі. Побачимо Леськіни обновки в Києві. Так. Вона там ще щось прикупила для кого? Для Дорофєєвої. Да, Дорофєєва відреагувала, Леся, до речі, опублікувала скрін, у нас є. Там, де Дорофєєва написала: "Бери мені це костюм Гуччі, чи Гуччі Адідас колаборація, і коштує всього 3800 гривень, на що Дорофєєва написала: "Бери мені". Леся сказала, що їй це буде задорого. Слухайте, я вже хочу на цей базар. Слухайте, давайте з'їздимо, нормально одягнемося. А то шоу. А, от, до речі, можна побачити, що Леся теж мірялася. О, бачите? Юбочку чи шорти? Мені здається, тренч вона вибирала, ні? Ні, це шорти якісь. Шорти. Тренч, то Андрець від Андретанова, наприклад. А шорти якісь там шерстяні, як ти казав? Рейтузи з начосом. З начосом. Найчосу. Ну що ж, як бачимо, Леся Нікітюк буде в теплі, мама одягнена, ми всі знаємо, куди їхати за обновками. Оце Хмельницький базар, мені здається, по швах розійдеться, коли Київ туди приїде. І ціни зразу 50%. Я, до речі, впевнена, що саме після візиту Лесі дуже багато і місцевих під'їхали на цей базарчик і сказали: "Так, де тут Леся ходила, нам потрібні колаборація Гуччі і Адідасу". Там ти просто прямо на вході ти заходиш і тут, знаєш, така тропа тут Лесі. Леся. Тропа Лесі Нікітюк. Зупинка номер 1. Далі вказівники. Зупинка номер 2. Знаєте, як оце по горах ходиш, а там такі... Настя Кам'янських. Киця наша солоденька. Кам'янських відповіла на хейт і на смішки після інтерв'ю Маші Єфросініної. Кам'янських відповіла, вона була абсолютно чесною в своїх висловлюваннях, ба більше пишається цим інтерв'ю. Мені шкода, що люди не розбираються в людях. Давайте так, чесність не нагороджувалася ніколи. Це я помітила з 20 років свого досвіду. Я не на 100%, а на 1000 була щира. Я пишаюся цим інтерв'ю, кожним словом сказала Настя. Да, бо тому що дійсно Настя дала інтерв'ю, ну вона хотіла Давайте коротко якось свою думку висловити, а всі почали сміятися, що вона була нещира, на меми її розривати. Давайте нагадаємо нашим глядачам коротко в попередніх серіях. Все нормально, так треба, нехай. Молния. Я гола на ракеті. А, да. Ну, це короткі цитати з того, що було. Жень, ти дивився це інтерв'ю? Сонечко. Я дивився, я не поділяюся з вами цієї думки. Котику. Так. Сонечко, ти дивився інтерв'ю? Так, я дивився це інтерв'ю. Що ти скажеш, котику? Так, це так має бути.
Нехай, так треба. Так, так треба. Коротше, я, до речі, недавно написав до Потапа і до Насті, що я їх запрошую на свою програму «33 запитання від Lux FM». Фантастичну популярну програму на YouTube-каналі Lux FM. Ви можете знайти тут її. Вона там є інтерв'ю з Дантесом, з Марією Тихою. Можна зробити посилання. Саме зараз десь вилетить, і ви зможете подивитися. Давайте продовжимо, і наступне наше вина далеко відходити не будемо. Потап крінжує в тіктоці. Наша українська Брітні Спірс. Да, давайте подивимось відео. Сказав, що сказав, твоя мама ще відвідувала мій концертний зал. Я бо обирав, що ти там хейтиш про Потапа. Може, я і є твій справжній папа. Я тільки що подивився це відео і згадав, що душову кабіну. От бачиш, яке корисне відео. А я подивився це відео і згадав, що мені до психолога сьогодні. А ти що згадала? Ми згадали, що... Що не прийняла таблетки зранку. Слухайте, ну я вам хочу сказати, всі думають, Потап, йоп. Угу. Насправді, я теж так подумав, якщо чесно. Я йому навіть написав. А ну? Я написав, Потап, типу, ну все ок, ну так чисто по-дружньому запитатися. Ну, деколи, знаєш, треба, що якщо ти є, то може, щоб хтось щось написав, типу, запитався там. Чи приїхати бухнути разом, таблетки привезти. За французький. Ти ж не п'єш вже. Не п'ю і що? А заради Потапа зміг би? Заради Потапа зміг би, так. Боже. Ось, ну коротше, все нормально, все окей. А так, якщо подивитися, Потап завжди вмів влаштувати скандал. Просто колись ці скандали, коли от починався дует Потап і Настя Камінська, що це були? Це були тачки, тьолки, сіськи, попи, бабки. А це сне, голочки. На і так далі. Зараз, натурі. Зараз це вже, так якби, ти таким нікого не здивуєш. Ну, і змінилися не часи, да? Жень. І він просто дуже правильно побудував маркетинг. І от крінжанув, дивіться, всі про нього говорять. Всі говорять зараз про так, те, що Потап... В тексті говорять. Але через пару хвилин, через пару там тижнів, всі забудуть приставку «ю**», а залишиться тільки Потап. Так в тому та й справа. Так що, Потап, ні. Я чекаю тебе в програмі «33 запитання». Бачиш, скільки питань у людей є? Чи «ю**ться Потап, чи ні?» Давай вже накінець-то розкажемо. Женя не може сказати, зупинитись на тому, що Потапа поїхала, як ми побачили, протікла криша, тому що 33 запитання йому треба задати. І він не може сказати «Потап». Слухайте. Я подивився коментарі в тіктоці під цим відео. Ой, це ж наша улюблена рубрика! Коротше, ну звісно, що... Мені там сподобався один коментар. Куди ти лізеш? Чи є асоціація реперів? Хай викликають її і забирають Потапа. Дуже багато хто порівнює його з Брітні Спірс і каже, що це Брітні Спірс, на яку заслужили українці. Ну чого, з другого боку, може він надихався цим образом? Звісно, що. Не смішно, таке враження, що у людини нервовий зрив. І Потап відповідає на цей коментар, каже, ось-ось і буде. До речі, Потап почав відповідати на ці коментарі. Джиган в рехабі 2.0. Пам'ятаєте, да, ці історії? Посміховисько. Але мені сподобався цей коментар. Кажуть, публічні люди мають дуже опозоритися, щоб їх прийняли в масони. Невже ми це і наблюдаємо? Так, я пропоную теж. А я за peace, love and unity. Знов наша сила трьох не спрацювала. Масони відвернулись. Коротше, якщо наступний хіт у Потапа буде суперхітовим, прям суперхітовим, який буде розривати, він, сука, точно вступив в масони. Ілюмінати. І масони йому написали пісню. Ні міленіали, а ілюмінати, я згадала. Баба Міла щось згадала на молодіжному. Екс-дружина Володимира Остапчука показала доказ, що він зраджував її з нинішньою 23-річною коханкою. Екс-дружина Володимира, яка з екс-дружин? У нього було дві екс-дружини. Слухайте, тут потрібен мем оцей, та ти, спокоїшся вже чи ні? Сука, стервина твоя? Вже й розвелись. Отже, 4 жовтня Остапчук і Полтавська відсвяткували першу річницю стосунків. Я ж кажу, відсвяткували річницю стосунків. З цієї нагоди Володимир в інстаграмі присвятив Катерині теплі слова і подякував їй, що знову навчила його вірити в себе. Своєю чергою Горняк повідомила, що 4 жовтня минув рік, як Горняк вона це друга вінна дружина. Жінка. Колишня. Дивіться, рік там день в день в Остапчука, прям, знаєш, одні закінчилися, другі почалися прям 4 жовтня. Це дуже просто в нього. До речі, я Остапчука запрошував 33 запитання від Lux FM. Так. І він не прийшов, уявляють собі. Він тобі відмовив? А він... Не поставиш його більше пісні в ротацію. Ви чули, до речі, про цей жарт, про те, як зробити так, щоб Остапчук розлучився зі своєю цією дружиною і зійшовся з новою? А ну?
Треба просто 4 жовтня підселити його біля школи. То, Женя, треба пропонувати йому 33 питання десь за партою. Можливо. Мало лі що. Я одягнусь в цей в костюм школьниці. Боже. І так зацікавлю, знаєш, я. Знаєте, як Христина Либідь цих розслідує. Сьогодні я у вигляді любительки айфонів. Так, їдемо далі. 4-10 рівно рік, як я красива жінка незаміжня, тому привід відсвяткувати є. Як подарунок готовий прийняти 50% спільного майна, як на мене 50% це безкоштовно і задарма за те, що звільнила місце для справжнього кохання, написала під фото горняк. Парам-пам-пам. Таким чином Христина натякнула, що стосунки Остапчука і Полтавської почалися раніше, ніж вони встигли розлучитися. А що вона так цей на цих 50% від нього? Вони спільно цей будинок будували, що вона так постійно говорить про це? Вони тільки почали будувати цей будинок, там майже з нуля, з голих стін. Ну вони купили коробку, що вони будували? Коробку купили, так? Ну тобто вони спільно скинулися банками. За рік розлучився, побудував дім? Ні, вони ще не побудували. Вони у шлюбі з Горняк, з другою дружиною. Скільки вони були, до речі, разом з Горняк? 2 роки. А чого він їй не віддає половину, я не можу зрозуміти. Якщо вона... 33 питання до Остапчука, будь ласка, задавай. Значить, питання зависло в повітрі. Якщо вони обидвоє скинулись на цей будинок, то чому Остапчук не віддає їй половину? Треба. Правильно? Суд. Суд ти срут. Суд, причому такий, знаєте, на площі. Люди збираються. З гільйотиною такою. Так, виводять, значить, Горняк, вона в мікрофон розказує свою історію, виводять Остапчука, він розказує свій варіант історії. І потім Майдан. Ну, от як колись вирішувалися всі питання. І потім люди, значить... Голосують. Заносять на колоті апельсини. Хто за Горняк? І люди... Хто за, значить, Остапчука? Люди такі... Це хто? Все, віддати половину Горняк. До речі, я пропоную, ми можемо в Крюківщині в нас на стадіоні провести, якщо щось. Опа. А спалювати не будуть, то ми зробимо, дивіться, ми зробимо фестиваль цілий. Там будуть фудкорти, будуть розваги для дітей, каруселі. Аукціон збирати на Збройні Всі зібрані сили кошти України, традиційно так передамо на ЗСУ. Це, до речі, дивіться, от люди розважаться, трохи переключаться, але проведемо класно час і як спорт. Назвемо цей перформанс? Йосип старенький. Так і назвемо. Так Йосип старенький. Надя Дорофєєва після чуток про вагітність пояснила, чому в неї немає дітей. Дивіться, я з Надією нещодавно бачилася. Вона не вагітна, це правда. Я не розумію, навіщо роздували те, що вона вагітна. Що взагалі? Я не чув такого, що вона. Я, ну, тому що людям потрібні перегляди, я так розумію. Деяким людям вона, можливо, потрібні раз перегляди. Думала, до речі, буквально вчора зняли свіжу програму «33 запитання» від Lux FM ексклюзивно з Надією Дорофєєвою. Так. Червоною ниточкою. Так, це ми скоро присипнемося. Якщо в неї там скільки їй зараз? 30 років, да, Дорофєєвій? 32 роки. І якщо в неї там немає дітей, можливо, вона, наприклад, не може мати дітей. Можливо, вона не хоче. Для неї що. Це дуже болісна тема. А її постійно, коли ти вже народить Надя Дорофєєва. Слухайте, ну якщо ви помітили, це постійно в нашому інформаційному просторі хтось трохи поправився або вийшов худі, значить вона вагітна. А чому вона не вагітна? А чому в тебе ще немає дітей? Чому це у всіх життя зіпсоване? Вони встають, міняють памперси, а вони щасливі сволочі цього не роблять і спокійно сплять по ночах. Що ви доїхалися до українських жінок, артисток? Чому у вас немає дітей? Ну, можливо, не хоче. Дійсно, може і не може. Ну, є різна специфіка організмів, індивідуально все. Це від українських жінок, коли нам треба народжувати. Ми, коли захочемо, тоді народимо. Все. Демографічний рівень в країні ми будемо підтримувати. Наступна новина. Кар'єрний поворот. Переможець Євробачення 2022 Калуш виступить на відкритті автомийки у Києві. Капець. Я коли це побачив, я просто очманів. А чому ви очманіли? Ну, треба якось заробляти. Автомийка відкривається на центральній площі. Ну, я в Крюківщині буду працювати, наприклад. Хлопці на мийці будуть працювати. Ви знаєте, в нас, якщо відбувається в Крюківщині відкриття автомийки, літне передмістя, ну, типу там, да? Тільки шарики висять. То, да, а про оці концерти зірок, там, J-Lo і так далі, про це ніхто не говорить, просто воно відбувається в закритому форматі якомусь. А тут Калуш виступ. Слухайте, в мене в будинку відкрилася ця півнуха на углу, знаєте, там.
А таке червоненьке, біленьке? Треба запитати в них, чи хто виступав. Хто хедлайнер? Чи буде Поляков, чи Дорофєєва прийде ввечері. Мені здається, що це просто якісь, ну, типу, це якась підстава, бо тому що я потім бачив відео з цієї події. Вони просто десь там в торговому центрі виступали. Хоча, може, вони потім пішли і на відкриття автомийки ще там виступали. Просто цього не показали. Але це жесть, після Євробачення на виступ автомийків. Просто всі артисти, вони затверджують афіші. Так. І мені здається, якби менеджмент артиста побачив відкриття автомийки і виступ Калуш, ну вони б, напевно, здивувалися. Ну дивіться, автомийка називається «Статус». Ага, тобто це виступ «Статус». Це зійшлося, перестаньте. «Статус», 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 «Калуш», «Статус». І це взагалі, ви бачите, що там написано «Віп-вош». «Віп-мийка». «Віп-вош». «Республіка Парк». До речі, да. Ви уявляєте собі інших переможців на... давайте придумаємо, де б могли виступати інші переможці Євробачення. Канчіта Вюрст на відкритті м'ясної лавки. Ну, Вюрст – це ж ця ковбаса чи щось таке. А цей, а гурт Грінжоли? На відкритті пасіки. Пасіки у Юшин. Пасіка у Юшин. Я думаю, що вони навіть і виступали. Руслана, ну мені здається, hey, hey, десь на Кирилі. Гей, гей, відкриття гей-клубу в центрі Києва десь, типу. Палатки, гей-палатки якоїсь, ну прям клуб Джамала. Загнув. От чергове відкриття ресторану «Сапфір». «Мусафір». «Мусафір». Мені здається, це щось російська така шутка якась була. Чому? Кримські татари. Джамало. Ну, кримські чого татари. Собі? Я, наприклад, дуже люблю їхню кухню, у мене багато друзів, все окей, що ти таке? Чи відкриття... ти думаєш, що люди не жартують між собою на такі теми? Тільки кримські татари можуть жартувати з такою темою. Ми з Кримом назавжди, так що все окей. Крим наш, Крим Україна, Крим – це Україна. А хто нас ще перемагав на Євробаченні? Олександр Пономарьов. Ні, він не перемагав на Євробаченні. Ну, брав участь. Ну, відкриття оптики якоїсь. А хто? Нета Барзілай, пам'ятаєте, така велика? Є, так, з Ізраїлю, представниця Ізраїлю. Ну, вона там співала щось про курочку, я думаю, що якісь... Наша ряба. Наша ряба. Шаурма оце, що наша ряба зараз сюди відкривається. До речі, в нас тільки що відбулося рекламних інтеграцій. Шановні друзі, всім, кому потрібні рекламні інтеграції в програмі «Ні стидання совісті». Звертайтеся до комерційного відділу «Люкс.ФМ». Або просто до мене на мобільний телефон. Всі проблеми будуть вирішені. Макс Барських показався у білих трусах, а також як качав Горобця в Іспанії перед концертом. Мати рідна, цариця небесна, хто придумує відео? Цей Горобця? Трусики показав Макс Барських. Давайте мальчик в трусиках. От він, мальчик в трусиках, на кінець-то появився. Ну, ти мусиш якось прокоментувати. Мальчик в трусиках, взагалі-то. Тебе це якось вже... Чи чесно, я дуже люблю Макса, але я не люблю такі труси. А ще мені здається... Отакі білі, короткі, я не люблю. А, я просто люблю чоловіків без трусів. А чому, коли ми по офісу так ходимо, ти робиш нам зауваження? Ну, тому і що взагалі це... всі дівчата... Тому що це не мій формат. Чалос. А, ну да, велике тобі течіло. Я думаю, що оцим от SMM-спеціалістам Макса Барських потрібно буде звернутися по консультацію до відомого тікток-продюсера Артура Адамова. Він їм розкаже, як робити ці історії чуть кращими і цікавішими. Ну так, да, бо можна заснути реально. Саша Кажиян, спеціаліст, який завжди поруч з менеджером Макса Барських. Ну, готов виїздити на різні локації, куди там Макс Барських наступні півроку буде їздити на гастролі. Ну, а в ефірі хто буде? А хто буде в ефірі? Іспанія, я буду телефоном моя. З тобою. Найсмішніші заголовки. Улюбленку українців Тіну Кароль порівняли з собакою. Боже. Що знов? Ой. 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 Господи, де нарили ці... А, це хтось спеціально заморочився, мені здається, да? Теодор Люциферович заморочився. Теодор Люциферович. В Теодора Люциферовича, я так дивлюся, є якісь тайне желання. Хто спів цю пісню? Гайтана. Да, це ж він, це ж треба було зібрати ці всі фотки, потім це все... О, це людина роботу проробила. Офігезно все. Оце Коломойському нема що робити зараз. Насправді в нього часу багато, так? Да? Теодор Люциферович. Боже, Веня, ми тебе впізнали. Виходь, каву пішли пити. Я думаю, смішно. Що Тіна сама посміялася над цими фотками. Реально круто. Це дуже смішно, і це підіймає настрій, реально. Зробіть нам такі теж колажі. Ми теж хочемо. Чого ти на мене дивишся? Коломойського набери. 33 запитання Коломойському. 33.
СІЗО. Пані суддя. Ну що, народ, всім дякуємо за увагу. Не забудьте поставити лайк цьому відео. Напишіть буквально кілька слів в коментарях. Ще раз нагадуємо, що вся ваша активність, коли ви лайкаєте, щось коментуєте, навіть коли гадості пишете всякі, це допомагає. Але ж ви, до речі, не пишете гадості. Ну, майже, але ми б хотіли. Ось, ні, це все допомагає просувати відео українського Ютубу, тому що новини українського шоу-бізнесу мають знати і бачити всі і всюди. До речі, спеціально для одного з уважних наших глядачів ми показуємо, що і ведучий вже тепер не в шльопанцях, а у взуті. Все, а вже осінь прийшла у місяць. Так що пишіть, коментуйте, лайкайте. І до наступної зустрічі! Пока!